багато хто на питання, що би ти зробив рік тому, говорить, я би купив акції технологічних компаній. Дійсно, ковід допоміг технологічним компаніям почати розвиватися величезними темпами. Найдорожчими компаніями зараз є технологічні компанії. Звичайно, ми перейшли в онлайн, багато сервісів є цифровізовані, тому це є добрий час для IT-бізнесу розвиватися. І я думаю, що наступний етап розвитку, це знову ж таки, це є поєднання цієї ефективності, яку дають IT-рішення, з тою приємністю, з тим, те, що називається user experience, користувацьким досвідом, який воно може дати. І тут нам треба ще багато працювати, щоб ми відчували приємність від цифрових сервісів таку саму, як ми відчуваємо ефективність. Останній рік в карантині, я думаю, це для мене був рік спілкування з сім'єю. Стільки часу, скільки ми разом проводили, ми, мабуть, не проводили за останні роки. Ми цілий день вдома, ми можемо спільно погуляти в обід, вечором, зранку. Ми не витрачаємо час на доїзд, ми витрачаємо час на спілкування. Тому це дуже класно. І в нас з'явився новий друг сім'ї Джесі. Так, це також велике для нас поповнення в нашій родині і дуже веселе поповнення.